Слава Україні, пані та панове! Наш черговий протианглізм. Протианглізм звучить як спойлер. Від нього вже навіть почали творити дієслова на зразок спойлерити. Звідки я взяла це слово? Звісно, що не вигадала. Звісно, що знову це слово наплело на мене під час читання якоїсь інформації, зазвичай, у неті. І що я там прочитала? Прочитала я там таке речення. Позаяк кожне слово треба розглядати, звісно, що в контексті. Речення звучало так. Партія «Спойлер» покликана дробити західний електорат. Перша партія, що мені відразу спала на думку, та, яка спойлерила найкраще на Західній Україні, це така собі партія містечкового олігарха, що називалася Галицька партія. Не знаю, яким це треба бути, щоб купуватися на таку політичну силу. Вважаю, що такою партією-спойлером, зараз ми, звісно, знайдемо український відповідник до цього слова, непотрібного англізма, є також партія Пінчука, Пінчуківська партія «Голос», є ще така партійка «Варта», є ще така партійка «Була наш край», і ціла купа оцього лайна, яке було покликане для того, щоб відтягнути голоси від серйозних політичних сил, які можуть нашкодити тим, що перетворюють політику у бізнес. Отже, що ж таке спойлер? Спойлер, зазвичай, у відкритому інформаційному просторі означає передчасне розкриття сюжету книжки або фільму. Тобто, ви йдете дивитися якийсь фільм, або хочете прочитати книжку, знаходиться якийсь чудотропіків, який ні з того, ні з цього раптом починає розповідати вам сюжет цього фільму і сюжет цієї книжки. Звісно, що вас це злостить, звісно, що це така людина невихована, некультурна, така людина, кажучи нашим прекрасним словом, є просто-напросто шкідником. Але в англійській мові це слово звучить зовсім по-іншому. Отже, до 1970-х років це слово аж ніяк не пов'язували ні з літературою, ні з кінематографом і використовували в прямому значенні. В прямому значенні. А слово має властивість набувати переносних значень, тобто розширювати свою семантичну палітру чи своє семантичне поле. І якщо зазирнути в англійський оксфордський словник, то ми там знайдемо такі українські відповідники до, власне, тих, які спойлерять, до спойлерів. Псувати, нищити, нівечити, калічити, погіршувати, скасувати, зіпсувати, зламати, докучати, Боже, яке гарне слово, докучати, пошкодити, обриднути, розривати, розпускати, касувати, купити, поглинати, гасити, усунути. Відповідно до іншого джерела, перекладного англо-українського словника, 2006 рік випуску його паперовий варіант, в режимі інтернетному ви теж його можете, звісно, зайти, слово «спойл» як дієслово має такі значення – псувати, псуватися, тухнути, гнити, гнисти. Далі наступне значення – пестити, розпещувати дитину. Четверте значення – убити, порішити, усунути когось. П'яте значення – грабувати, розкрадати, мародерствувати. Шосте значення – позбавляти чогось, пориватися зробити щось, заволодіти чимось. І як ми вже зауважуємо завжди на практиці, тобто usage, вживають зазвичай це слово у значенні – псувати. Зовнішній вигляд, вроду, робити непридатним. Друге значення – зіпсувати характер людини, розбестити її. Зверніть увагу на пароніми – розпестити і розбестити. І нарешті те, про що ми з вами говоримо. Третє значення – з абстрактними іменниками. Це негативно вплинути на якість чогось, зменшити цю якість, зменшити насолоду. Від чогось. От ви хочете подивитися фільм, хочете пережити сюжет разом із його героями, хочете отримати насолоду від цього перегляду. Ні, знаходиться людина, яка випередить і розповість вам наперед, що там відбувається. Отже, це останнє третє значення виникло не випадково. Це останнє третє значення має персональну природу виникнення. За тим останнім третім значенням стоїть конкретна людина, і це надзвичайно цікаво. І дуже важливо, щоб за такими окремими своєрідними значеннями в українській мові
стояли люди. А так ми чомусь пізнаємо чужих людей, бо їх вміють шанувати. А у нас не вміють шанувати таких людей. І мало хто знає, хто створив слово «мрія», хто створив слово «мистецтво», хто створив слово «промінь», хто створив слово «часопис», хто створив слово «читанка», хто створив слово «широкополе». А те, що Іван Франко створив 5000 слів, годі когось запитати. Бо я би хотіла знати, скільки ж то відсотків отих чоловіків сьогоднішніх читає, до прикладу, Івана Франка. Отже, але ми все-таки згадаємо про ту людину, яка вперше вжила слово «спойлер» зовсім не в тому значенні, в якому ми щойно вам оголосили, в значенні «псувати». Отже, авторське ситуативне походження має це слово. Навесні 1971 року сценарист і автор журналів Дуглас Кенні у своєму гумористичному журналі, зверніть увагу, гумористичному, постібався чоловік, познущався, повеселився, позабавлявся. Отже, в журналі National Lampoon опублікував матеріал, який назвав собі ось так «Спойлери». І що ж було в цьому матеріалі? А знаєте, що він зробив? А він набешкетив, він нашкодив, він надурив собі. Отже, він у цій статті розкрив сюжети, сюжетні перипетії дуже популярних творів. Починаючи від Агати Крісті до фільмів Альфреда Кічкока і Орсона Вельса. Для цієї статті він сам вигадав термін «спойлер» і сам вперше виступив у цій ролі спойлера. Знаєте, з якою метою? З дуже класною, він начебто допомагає читачам заощадити час і зберегти гроші. Нема чого їх викидувати на перегляд чогось нецікавого. Так собі подумав цей Дуглас Кенні у своєму гумористичному журналі. Але, щоб слово мало крила, щоб слово полетіло, щоб спойлерами стали не тільки цей товариш Дуглас Кенні, а щоб спойлерами стали цілі легіони, цьому слові хтось ще мав надати силу. І перш ніж я розкажу вам, хто цьому слову надав силу, ми поговоримо конкретно вже про іменник «спойлер», який утворений з допомогою праіндоєвропейського суфікса «р», який називають агентивом, тобто назва діяча. Буквально він означає спойлер «хижак», а також «здобич» або «здобичник». Цікаве значення передає словник за редакцією Андрю Сишина, українсько-англійський словник 1955 року. А тепер повертаємося до тих людей, які надали слову «спойлер» широкого вживання і навіть прописки у нашій мові. Отже, наприкінці 1970-х років цю лексему вживали прихильники американського науково-фантастичного фільму «Зоряний шлях». Я думаю, багато хто з нас цей фільм знає. Роберта Вайза, позначаючи повідомлення зі спойлерами особливим значком. Тобто, не читайте те, що пишуть ці люди, які знають наперед, що там у «Зоряних шляхах» відбувається. Щойно в 2000-х роках це слово почали вживати кінокритики і медійники, додаючи словосполуку «спойлер алерт» – обережно спойлери. І першим це зробив, ось він той, який надав крила цьому слову, 2001 року кінокритик Роджер Еберт у відгукові на комедію «Пригоди Джо Бруднулі», а за рік і газета The New York Times у рецензії на телегру «Dog Eat Dog», тобто «Пес їсть пса», з часом навіть почали 4 червня, уявіть собі, яка чудосія, 4 червня почали святкувати День спойлера, тобто день того шкідника, який не хоче, аби ви пережили виняткові емоції під час перегляду фільмів чи читання книжки. Поза тим, це слово настільки в англійській мові широке своїми значеннями, що ми маємо про це знати. Тому що його використовують в авіації, спойлери – це гальмівні щитки на крилах. В автомобілях – це пристрій, що перетворює ламінарний, це також англійське слово. А ламінарний нашою мовою – це впорядкований потік повітря в турбулентний. А турбулентний потік повітря в автомобілях – це завихрений. В мовах програмування HTML і JavaScript і так далі спойлерами називають об'єкт, який несподівано виринає і заступає тобі екран. У боксі існує це слово.
Це супротивник, що проводить бій другим номером, зв'язує дії свого опонента з допомогою клінчу, переважно маючи на меті не так перемогти в матчі, як виставити іншого боксера невмілим і непідготовленим. Знову ж таки, шкода. Бачите, скільки шкоди і в потоці, і щодо пристрою в автомобілях, і щодо боксу. В економічній термінології, зокрема в рекламі, це підривна і дуже шкідлива реклама. Також її там називають спойлером. Отже, всі ці значення, шановне панство, об'єднані одним поняттям шкоди, і наше слово це сповна передає, або гальмування процесу. Розширено це значення і на політику. Саме з цього ми і починали нашу з вами бесіду. Конкретно, що це є в політиці? І ви відразу можете згадати наші різні перипетії під час виборів. Хто це? Це кандидат на вибори, що не має жодних шансів перемогти. Чи в нас це колись називали спойлером, якого слиха, як оце тепер? Ні. У нас це назвали технічним кандидатом. Тобто кандидат на вибори, що не має шансів перемогти, але відтягує на себе частину голосів за іншого кандидата з подібною програмою, підвищуючи тим самим шанси на перемогу кандидата з протилежною позицією у головних питаннях. Ось така завихреність, ось така підступність, ось така політична шкода і ось така зовсім не технічність, а зумисне створювана проблема для цілого суспільства. Тобто, за своєю основною функцією, цей кандидат і є чиким шкідником. Він зумисне шкодить, аби не переміг гідний кандидат. Чи не таке у нас було нещодавно на 87-му окрузі на Франківщині? Навіть прізвища не називатиму цього великого тіла з абсолютно безмозлою головою. Здається, Віра Стючок, чи як там його прізвище? Отже, шановне панство, як ми вже з'ясували, в кіно, в комп'ютерних іграх, в літературі це передчасно розкрита важлива інформація, яка псує враження. Псує враження від гри, книги, фільму і руйнує їхню інтригу. Рідше це особа, що цю інформацію передчасно розкриває. А тепер золоті розсипи синонімів нашою мовою до цього спойлера. Шкідник, капосник, збитошник, паскудник, каверзник, шибеник, шалапут, халамидник, галабурдник. І я чекаю від вас продовження цього переліку. Але все це крутиться навколо слова основи, навколо слова шкода. Саме ці слова у різних контекстах із заголовним словом шкідник і передають значення англійського спойлер і спойлерити. Отже, шукаючи свого відповідника до чужого слова, як реалії чи поняття, виходьмо з нашої ситуації, а не з чужої ситуації, з сфери нашої культури і сфери нашої дійсності, а не сфери американської культури чи іншої англомовної. Успіху вам! І подалі женіть від себе усяких шкідників і в політиці, і в мистецтві. До зустрічі наступного разу у нашому проєкті «Проти англізму».